І мені не здається, що це верхня пристойність. Розмовляти про сторонню, лежачи в пості зі мною. Закінчення локдауну в драмтеатрі відзначили прем'єрою постановки Андрія Бакірова «Небезпечні зв'язки». За романом П'єра Шодерло де Лакло, режисер каже, тема спектаклю надсучасна. Тема тяжіння якоїсь купки людей, користуватися через маніпуляції людьми, долями. Хай це буде через якісь амурні походеньки, але все рівно вони створюють своє якесь задоволення, яке, в принципі, не спрацьовує ні на яку мету, окрім руйнації доль, руйнації якихось свідомих шляхів. Коронавірусні локдауни і карантини внесли зміни в життя всіх. Театрали довгий час не мали можливості виступати перед публікою і навіть репетирувати вживу. Попри це, все ж продовжували готуватися до виходу на сцену. Ми репетирували онлайн, у нас були чітки, ми зідзвонювалися в конференціях, обговорювали і читали онлайн. І будь-який досвід, він корисний, і особливо актору, закинути в свій багаж якийсь досвід – це дуже важливо. Правила січневого локдауну дозволяли репетиції. В цей час спектакль доводили до готовності. 26 та 27 січня представили на розгляд публіки. Знаєте, ці паузи спочатку навесні, влітку, потім начебто ми почали працювати і знову. Ну, це дуже складно, бо наша професія, вона, ну, знаєте, це командна гра, і ми весь час маємо бути в формі. Це так само, як, я не знаю, легкоатлету не бігати, а потім вийти. Сьогодні всі хвилюються, бо це такий досвід, який складається з одного боку роками і кожноденною роботою, а коли у тебе там трьохмісячна пауза, ну, виникає хвилювання. Французький роман 18 століття на сцені музично-драматичного театру в Чернігові постає зі стилізацією костюмів епохи рококо. Постановку реалізували з допомогою гранту Українського культурного фонду. Окрім оплати декорацій та костюмів, була і інституційна підтримка, що дало можливість пережити важкий для акторів фінансовий кінець року. Ми дуже вдячні. Дуже Українському культурному фонду, тому що завдяки цій допомозі ми всі розуміємо, що таке є задум, а його реалізація – це важке фінансове навантаження. В часи пандемії всі розуміємо, що ми маємо невеликі можливості, тому у нас була можливість зробити широкі сукні, купити страусине пір'ячко, зробити оздоблення. І ось час настав. Під звуки живої інструментальної музики зала драмтеатру наповнюється глядачами та глядачками. Прем'єра з карантинним аншлагом. Продані всі місця, які дозволені соціальним дистанціюванням. Коли щось відкрито, одразу життя чувствується, життя продовжується. Ми дуже раді завжди зустрічі з театром. І дуже раді, що він відкрився. З задоволенням дивимось.